Стати на ноги пораненим бійцям допомагають і в столиці, і не тільки лікарі. Моя колега Вікторія Новорок нині допомагає одужати своєму чоловікові. Але поряд із ним лікуються інші воїни, які повернулися з фронту із різними травмами та пораненнями. Їхні рідні в інших містах і не завжди можуть приїхати до столиці побути поруч. Тож Вікторія організувала своїх подруг, які щодня приїжджають і годують бійців домашньою їжею. Про це не тільки маємо можливість поговорити з Вікторією Новорок, вона зараз доєднується до нашого ефіру. Віко, я тебе вітаю, слава Україні! Героям слава! Віко, я знаю, що от зараз тобі нелегко, треба доглядати і за маленьким сином, і за чоловіком. У якому стані зараз твій чоловік? Розкажи нам, будь ласка. Насправді, величезне дякую. Нелегко зараз нам усім, тому ми всі маємо просто триматися, мислити позитивно. Це, власне, і тримає нашу родину. Мій чоловік – боєць, захисник і герой. Я дуже ним пишаюся, рівняюся на нього. Він мужньо витримує всі складні операції. Зараз, слава Богу, вже загрози життю немає, тому він в надійних моїх руках. Одужає, я не сумніваюся в цьому. А як довго йому ще доведеться бути в лікарні? Які прогнози лікарів? Насправді лікарі не дають прогнози, не кажуть нам конкретних термінів, але найбільше головне, що ми разом. Тому ми маємо час зараз надолужити ті півроку, які ми не бачились. Я стараюсь максимально більше часу проводити поруч, ми можемо спілкуватись. І просто мислимо оптимістично і позитивно, але, на жаль, якихось конкретних термінів не розуміємо. Віка, разом з твоїм чоловіком у медзакладі прибувають інші військові. Скажи, будь ласка, з якими переважно вони травмами? Якщо чесно, дуже багато хлопців в важкому стані, здебільшого лежачі наші воїни, захисники. В більшості поранення ніг, в більшості стоять такі спеціальні апарати вакууму, які викачують із них все, що не має бути, там, вибачте, гній, кров зайву. Багато хто після поранень втратили багато крові, їм робили переливання. Тобто, якщо чесно, здебільшого це лежачі бійці в нашому відділенні. Також ми ходили з дівчатками, які допомагають трошки волонтерить в сусіднє відділення. Наприклад, в хірургії здебільшого хлопців, які перенесли ампутацію. Є в нас пару чоловіків, в яких немає частин обох ніг. Є геть молоді хлопці, в яких немає, наприклад, руки. Це дуже боляче просто бачити, тому що ти розумієш, що ці каліцтва залишаться з ними на все життя. І, ну, просто боляче дивитись на те, як вони здорові, молоді, красиві, вже мають такі каліцтва. Але вони мене захоплюють і надихають, тому що вони лежать і намагаються бути оптимістами, намагаються посміхатись. Можливо, в них зламані кінцівки, але в них незламний характер, незламна сила волі. І я просто захоплююсь кожним із них, чесно. Віка, і от, власне, я бачив твій заклик у Фейсбуці з проханням допомогти цим хлопцям, перш за все, нагодувати їх домашньою їжею. І я знаю, що дуже багато твоїх подруг, знайомих і навіть незнайомих людей визвалися готувати і привозити їжу в лікарню. І от у вас навіть є такий власний графік до кінця місяця, який ви вибудували. Скажи, будь ласка, як на це от відреагували наші захисники? Я скажу коротко, що насправді в нас просто лежать декілька хлопців, до яких ніхто не ходить, бо вони не місцеві, вони не кияни. А я скажу, не встигаю готувати своєму чоловіку і ним. І я коли писала вперше цей пост, я просто думала, що кілька дівчаток долучаться і допоможе мені оцих там декілька людей підгодувати, тому що вони лежать, самі вийти не можуть. А ну, лікарняна їжа все-таки є лікарняна. Але це не було такого розголосу, що я досі не можу повірити, що графік у нас складений вже на цілий місяць. Перші рази, коли ми заходили в палати, хлопці дивувалися. Вони так, було видно, що їм приємно і при тому незручно. Вони настільки всі скромні, вони настільки всі добродушні. Я не можу уявити, як вони от воювали в плані. Я їх не бачу як воїнів, бо для мене вони такі щирі, такі добрі, такі хороші. І мені здається, що вони можуть образити лише москалів. Вони були дуже приємно здивовані. І, знаєте, найбільше вражало те, що майже кожен мені казав, та мені не треба, ви віднесіть краще іншим. Там же, мабуть, інші хлопці ще лежать. Тобто майже кожен відмовлявся заради
інших побратимів. Слава Богу, дівки готують стільки, що вистачає на всіх. Відповідно, ми їм сміливо казали, беріть, тут іще іншим вистачить. І тому вони вже так почали потрошку нам навіть казати свої якісь побажання. І зараз, коли я до них вже заходжу, кажу, ну ви ж пам'ятаєте, що я завтра вернусь? Вони там, звісно, ми чекатимемо, або навіть самі питаються, ви завтра прийдете? Ще зі мною декілька разів ходив мій синочок Костя, йому скоро буде 2 роки. То в нас тепер найбільше запитань щодо нього, чому він сьогодні не прийшов, а коли я приведу Костю. Тому що він піднімає бойовий дух і радує їх. Так що насправді захисники вражають найбільше мене особливо тим, що вони не думають про себе, навіть будучи геть слабкими, навіть коли до них ніхто не ходить. От у мене є тут чоловік Микола з 25-ї бригади, вітання йому, якщо побачить. Він сам уже більше тижня, і крім мене ніхто до нього, ну і моїх дівчат не навідується. І коли ми перші 3 дні приходили, він кожен день нам казав, дівчата, та може ж комусь більше треба. Хоча йому якраз і треба більше за інших, тому що є хлопці, до яких ходять, тут є дружини, є ще сестри. Але все рівно їжа не зайва, тому що я як дружина знаю, що ти, коли перебуваєш у шпиталі 24 години на добу, ти просто фізично не можеш поїхати додому і щось приготувати. Тому хлопці особливо борща беруть з радістю. А що частіше готуєте? Чи є щось особливе, що от, хочуть хлопці або от переважно робите? Чесно, в кожного свої смаки. Хтось випічку непогано бере, але здебільшого хлопці от якось борщ полюбляють, м'ясне гарно беруть, тому що їм білок треба. І все-таки це чоловіки, захисники, вони мужні, їм потрібно таке, знаєте, серйозне харчування. Найбільший ажіотаж вчора в нас викликали чебуреки, які готувала чудова кримська татарочка наша, Ільвіна, журналістка, моя колежанка. Кожен взяв, не було, ми б обійшли більше 3 десятків людей, жоден не відмовився. Переживали тільки за одне, що чебуреків на всіх не стане. Тому от побажання кожного разу різні, але здебільшого, мені здається, все-таки їм приємна сама наша увага і присутність, тому що коли ми заходимо, ми намагаємось хоча б 2 слова поговорити, в нас вже з'являються якісь жарти, знаєте, і нам і самим настільки створюється настрій, коли ми йдемо до них, ніби здавалось би, ми маємо їх підбадьорювати, а вони ще нас підбадьорюють, компліменти кажуть, що ми красуні, я приходжу до чоловіка, просто сяю. Віка, я знаю, що ти ще збираєш гроші для того, щоб купувати цим воїнам необхідні речі, такі як одяг, пелюшки, там, ліки, харчі. Скажи, будь ласка, у чому найбільша потреба нині? Насправді нині є потреба в одязі, тому що коли привозять нових хлопців з фронту, вони приїжджають умовно, ну, без нічого, так? Я скажу такий приклад, моєму чоловіку сильно поранили спину, його форми просто на ньому не було, тобто в лікарні в Дніпрі на нього наділи якусь футболку, він приїхав, ця футболка була залита кров'ю, ну, тобто в ній неможливо було знаходитись. Я в перший день була, на жаль, за кордоном і одразу не змогла приїхати. Я приїхала лише на наступний день до нього. Але тут, в лікарні, в перший же день йому видали чисті новенькі трусики, які принесли волонтери. Йому видали чисту якусь там футболочку, яку теж принесли волонтери. Тому от хлопцям, які приїжджають тільки-тільки з поля бою, їм потрібні чиста білизна, чисті в кого поранення ніг футболочки, в кого навпаки там десь поранення вище, це можуть бути штани. Також потрібен одяг і тим, хто лежить тут уже довго і не місцевий, тому що вони вже починають потрошку ходити, наприклад, самі, їм теж треба, щоб було в чому вийти. І найбільша потреба, звісно, в пелюшках одноразових, тому що багато в кого з хлопців гнойні рани, вони підтикають і по декілька разів за день їм міняють ці пелюшки. І бо це просто такі, вони доволі дороговартісні, от пачка коштує на 30 штук порядка 500 гривень. І на, ну, уявіть, от ця пачка на 3 хлопців, мабуть, на день розходиться. А хлопців лежить багато. Не можу називати цифри, тому що лікарі за це мене сварять. Ще дуже потрібні всякі засоби гігієни, тому що хлопці, коли там ясно після лише реанімації або після операції вони лежать, їм геть нічого не хочеться, покурити тільки хочеться. А Вистирати будь-які? Вибачте, будь ласка.
просто знаходжуся в лікарні, немає можливості. А хлопці, які вже знаходяться трошки довше, їм хочеться вже там і побритись, і десь помитись, якщо вони можуть встати, тому що там всякі вологі серветки, бритви, зубні щіточки, от таке теж їм дуже потрібно. Віка, я дуже тобі вдячний за цю розмову, за твою позицію і за те, що ти робиш, і за твоє велике і щире серце. А усі наші глядачі, хто хоче... Дякую тобі. Усі глядачі, хто хоче допомогти і подякувати, Вікторію можна знайти у Фейсбуці «Вікторія Новорок». Героїня і дружина героя-воїна-захисника. Дякую тобі. Героїня – то занадто точно.